На небосхилі ДНР засяяла нова зірка. Кафе «Макси». Каждый чебурек – это кусочек сытного удовольствия, приготовленный с любовью. Луганськ відкриває сезон фестивалів. Всем привет, с вами группа «Воровайки». Та нарешті вся правда про фільм «Матриця». В том числе матрица, только то достоверность системы, только так данного материала. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Ігорьок 1488. 8. Ще там одно. Діма, це тільки ти можеш пояснити, що це означає 1488? Ну це ж фашистська абревіатура. Це набір цифр. Ну, 14 слів, які має знати кожен поважний фашист. І 88 – це буква H в латинському алфавіті, 8. Хайль. А 14 слів, які поважний фашист має знати, що там за слово? Ну добре, можливо, просто це випадково, може і ні. Отже, у нього 1248 читачів. Ігор Лисенко. Новічок? Новічок. Новічок. С выезда Шахтерска в сторону Тореза возле мойки самообслуживания находится автоплощадка «Шахтерск Авто». Режим работы с 9 до 6 вечера. Мені здається, через те, що... Як цього звуть? Кирил. Да, через те, що Кирил і всі інші нам відомі герої, вони трошки припіднялись, звільнилась ніша просто найдешевшої реклами. Якщо Кирил, може, за $100, я не знаю, може за 1000 рублів, це скільки, $10. Ну, за якийсь такий фіксований невеликий прайс робив рекламу, то цей хлопець, він робить рекламу, я навіть не знаю за що, за каву, може. Пришел на иностранный рынок на 81-82 место за курточкой, а сейчас акция 20% на мужскую одежду на всю зимнюю, скидка. Але прикольно, розвиток, знаєте, ДНР просто ширина шага в них максимальна. Та-да, можна обійтись без Монако. Я дивлюсь на це відео, я прям відчуваю запах, який там стоїть. Бар «Макси». Ждем вас на караоке. Якщо б вона б ще співала там «Вип'ємо вже за родителей, за ангелів наших хранителей», ще ладно. Але «Зачем мне сонце Монако», от це навіть буфетом не назвеш. Я навіть не знаю, що це. Караоке-бар. Магазин из тигра. Який магазин? З тігра? Магазин з тігром? Як магазин називається? Дімка, ну не смійся. Магазин из тигра. З тігра? Есть отдел с модными и стильными очками на любое время года. І на зиму. Дуже дякую цьому чуваку, він просто показує життя в ДНР, як воно є. Складно сперечатись. Очки – це іскусство видеть лучше. Кафе «Макси». О, вау, що це він таке смачне тримає? А це він позаду на фотки? Кафе «Макси». Каждый чебурек – это кусочек сытного удовольствия, приготовленный с любовью. Закажи прямо сейчас и наслаждайся. Це дуже класно він випилив, блін, не збився. Чесно, мені і самому вже трошки поднабридли всі наші стандартні персонажі з ДНР, і я просто неймовірно щасливий від того, що з'явився новий. Розумієте, він наче цигарка з тієї самої пачки, такий він, оце блакитне Монте-Карло ти витягуєш. Пам'ятаєте, президент були сигарети. Оце от сигарета з тієї самої пачки, але трошки інакший він такий. Наче його підібрали десь. Ті, тепер от я згадую цих персонажів, ті, наче круті якісь вже. Ну, це такий, він починаючи. Прикольно, класно. Чебурек рекламує, караоке-бар, і він просто каже, тут є окуляри на будь-яку пору року. Прикол. Якщо вам сподобався цей товариш Лисенко, напишіть в коментарях, ми будемо додавати його на постійній основі.
Всім привіт! Це Нуб 2007 і сьогодні, як ви і хотіли, як ви жадали, ми проходимо контру. Ну що ж, поїхали. Так, графіка вражаюча. Так, давайте за одного. Поїхали. Так, супер, що в нас вже є пушка. Так, ось перша вражина. Та-дам! Все, дед. Так, а це що за люстра? Це що, я маю стріляти по ній чи ні? А, так вона додає зброю. Прикольно нова зброя. Так. А де вороги? А, ось і вони. Довго чекати не довелось. Ну, ідіть сюди, ідіть до татка. Знищено. О, актуальщину підвезли. Дрончик. Угу. Ну що ж, треба йому допомогти. Пульс плюс. Ворожі дрони. Мінус. Шановні, щодня в нашому небі шастають ворожі розвіддрони. Вони нависають над Україною, сканують, винюхають, шукають цілі. Тому ОКО долучається до проєкту «Повернись живим» та запускає око за око дронопад. Я теж підтримую проєкт і вам раджу. Заправляйте пульс на око і 1 гривня з кожного літра піде на підтримку ЗСУ. Бо пульс плюс, ворожі дрони мінус. Око за око. Діма, а як тут ядерку кидати? Він тут на аватарці стоїть біля собаки, і собака, здається, дуже здорова. Я подумав, а прикинь, якщо це якась карлікова собака. Насправді, декоративна. Просто така, ну знаєш, типу як пуділь або щось таке невеличке, як мопс. Це як Шакіл О'Ніл, коли бере якісь речі, є такі відео, він бере там якусь звичайну пляшку води, вона дуже маленькою, здається, в його руках, або айфон там стандартний, він такий, у нього як міні виглядає. Отут те саме. Отже, у нас Васильєв 1993. 324 тисячі читачів. Євгеній Васильєв. Мені 31 год. Відео привіти, відео поздравлення. Родные, ну представляться не будем, да? Прикольно, що підібрали військового, теж такого невисокого. По возможности, когда копеечка падает, помогаем. Його що, одягають в магазині ляльок? Я не можу зрозуміти, звідки ця шапка взагалі взялась? Помогаем, да, там, старикам, вот, военным нашим. В этот раз взял медицину, вот, донатиком чисто накидали, пасеки тоже поддержали. Поблагодарить нашего товарища Васильева за предоставленную медицину от проекта «Лиф». Прикольно, що вони цю димову шашку позаду кинули, щоб, знаєш, їх не розпізнали з дрона. Ну, цей момент. Ну, воно ж нічого не видно, тепер бачиш. Затягнуло все димом. Который поможет непосредственно в боевых действиях нашему подразделению. Спасибо огромное. Благодарю. А що він приніс? Медицину, говорить, взяв. Бінти чи що? Родные, короче, одеваю я свою шапку, вот эту, поняли? Здається, я поняв, про яку шапку. Блядь, с ушами которые. Ага. Булочка говорит, 30 лет, а ума нет. Я говорю, Ти що, біо не читала? Мне 31. Я говорю, а что тут такого? Ну, типа, шапка детская. Я говорю, а что на серьезе? Говорю, надо всегда быть. Она, да. Якщо вже вникати трошки, може, якщо ти стандартного розміру чоловік, можна трошки собі дати прикола. Ну, якщо ти, типу, виглядаєш як дитина, ну так вже сталося, що з природою твоєю так вийшло. Ну, можливо, і не варто в 30 років носити дитячі речі. Такі показово дитячі. Ладно. На серьезе, да, надо всегда быть? Да. А що ти? Я от хвилюю, що колись булочка ця не помітить його і сяде десь на крісло і не буде у нас Васильєва. Лучше буду вот таким, как и есть, чем на серьезе постоянно двигаться. Что ты сказал? Что? Что ты сказал? Что?
Що ти сказав? Що? Ох і парочка. О! Та сама булочка у нас. Булочка. Булочка 19. 108 тысяч читачів. Та сама булочка. Вера. Делюсь частичкой своей жизни. Мама 3 деток и хвостиков. Ну что, ребята, такая-то я сейчас. Угу. Не впізнав навіть. У меня длинные волосы. Через минуту я буду совсем другой. Ну да, в Донецьку з довгим волоссям сильно не походиш. А води нема. А це вона? Я думаю, показують якусь красуню замість неї. Факт, це вона. Блін, нігті. А чого вона одразу не зняла, як вийшла з манікюра, а тільки через 3 тижні? Ні, ну воно ж повідростало, чи підлущилось, я не розумію. Воно ж має повністю бути зафарбовано на нігті. Здається, до, ти дивишся. А, до? Блядь, я вже нічому не дивуюсь. Ой, ну красуня, звісно. Донецьк крокує просто в світле майбутнє. Просто кожен день. І це ще якісь а-ля відомі люди там, розумієте? А у нас... Кирил Сіріус 10 тисяч читачів. У цього мелкого 300 тисяч, у цього 10? Не знаю, мені Кирил більше подобається. Польська матіруюча. О, бум! Боже, як він контрастує, просто подивись в цьому бордовому костюмі, в кедах, на білосніжній подошві. Вишмигнув з цієї маршрутки просто брудної, ржавої. Ледь в бабку не врізався. Матирующая тональная паста-крем. Просто восхитительная. Там би весь Донець замазати цією пастою. Просто восхитительная. Это Эвелин. Да, и официальные дистрибьюторы по всей республике. Як мене що вони кажуть, що в них якась республіка, блядь, Конго. По всей республике является розовый фламинго. А розовий фламінго – це не дитя заката випадково. Манікюрний інструмент, товари для дому, білоруська косметика. Вы спросите, для чего она нужна? Для чего? Для того, чтобы скрыть вот эту вот легкую недостачу солнечного света, витаминов, стрессы и, знаете, вот какие-то вот переходные периоды. Мені здається, у вас вже перехідний період 10 років. Ви вже ніяк не можете його скрити. І так він перехідний якийсь назад. Ніхто не казав, що будемо йти вперед. Ну а если у вас какой-то особенный, то у нас таких очень много. То есть мы можем подобрать вам Эвелин под просто настроение. И я уверен, что любое мероприятие. Ага, мероприятие-то там куди податись. Любой пучок света, направленный вот так вот прямо во время фотосессии, любая камера, там, iPhone последний или вот... Кирилл. 25-й Samsung Ultra, неважно. Ваша кожа будет сиять. Да, вечером придется это все снять. И как любая сказка, карета превращается в тыкву. Но немножко тыковкой тоже хочется побыть. Імпровізація дала збой. Ну, бачите, нічого не змінюється. Всі ті самі магазини, чебуреки, і ржаві маршрутки. Да. А у нас... Даня, а ти, будь ласка, не міг би вийти з кадру? Ні. Я розумію, що тобі тут зручно, але у нас зйомка. Не міг би ти піти? Ні. Я хоча б раз побуду егоїстичним та відстою свої внутрішні кордони. Захищу свій спокій, так би мовити. Так що ні, я не піду. Ясно. Знову надивився тік-ток психологів. Але я знаю, що з цим робити. Як же це приємно та важливо ставити себе на перше місце.
Шановні, навчити розуміти себе та свої потреби, а також захищати власні кордони може терапія, справжня терапія. А знайти кваліфікованого психолога раджу вам на Mindly. Це найбільша платформа психологів. Тут лише сертифіковані та ретельно підібрані психологи. Підібрати спеціаліста можна під різні запити та бюджет. Понад 800 тисяч клієнтів вже знайшли психолога на Mindly. Це не просто додаток, а місце, де ви можете знайти безцінний досвід та інсайти, які здатні покращити ваше життя. А ще скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тестування. Ці прості питання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються саме на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом DURNYEV4 для вас буде знижка 10% на першу консультацію. Я нарешті зрозумів, що я нічого поганого не зробив. Я просто з'їв Льошин обід. Даня! Сігіда Б'юті 12,8 тисяч читачів. Макияж, визажист Донецк. Бьюти-блогеры из Донецка рассказывают честно о косметике и жизни. Больше обзоров и личного. Новичок? Новичок. Каково быть бьюти-блогером в Донецке? О, а вот это питание. Воды у нас нет уже 3-й год, поэтому перед видео регулярно я мою голову прямо в тазике. Реально, у них бути б'юті-блогером – це ходити з чистою головою просто. Це як приблизно в якійсь найбіднішій країні Африки. Ти ресторатор, якщо у тебе є курка просто. Ты просто смажешь курку, и все такие «Вай-вай-вай, крутый какие!» Постоянно объяснять брендам, почему я не могу получить посылку с деком или любой другой транспортной компанией. Постоянно прям? Все потому, что их просто-напросто здесь нет. Жить без Золотого Яблока, Вайлдберриса и других маркетплейсов. Спасибо, хотя бы Озон открыли. Конечно же, вишенка на торте – это то, что приходится заканчивать съемки или вообще любые свои дела, если за окном начинаются взрывы. Несмотря на все это, я люблю Донецк и рада, что живу здесь. А все потому, что где родился, там и пригодился. Якщо ти де родився, там і пригодився. Ви виходили триколорами на площу, якщо така логіка існувала взагалі. Це була Україна, ви б там і пригодились. Літала б зараз літаком з Донецького аеропорту, я не знаю, по всьому світу. Експресом їздила в Київ. На матчі Шахтаря ходила би в Лізі чемпіонів, приїжджали просто топові футбольні команди світу. Європи, ладно. Ну, це так само і світу. Просто насолоджувалась би життям. Ні, тепер, живе 3 роки, немає води і немає якоїсь транспортної компанії, щоб їй прислали тоналку безкоштовно. Де згодився, там і народився, що вона сказала. Потому что где родился, там и пригодился. Делитесь в комментариях, откуда вы, и пишите, какие особенности жизни в вашем городе. Ні, я просто на секундочку подумав, як би взагалі всі ці люди жили, якби все було як раніше. Донецьк був би, якщо він тоді вже був прикольний, то через 10 років там би ще б щось збудували прикольне точно. Бо була оця конкуренція між, зрозуміло, що Київ там це столиця і більшість грошей тут, але все одно була така конкуренція за таке негласне друге місце між Одесою, Львовом, Дніпром, Харковом та Донецьком. І кожна місцева влада, кожні там місцеві крутьки, бізнесмени, олігархи намагались там свою футбольну команду підняти, щось збудувати, якийсь свій прикольчик, щоб типу між собою навіть так по-пацанськи там якось сперечатись. І це прикольно давало поштовх. Я пам'ятаю, коли в Харкові почали відновлювати всі ці парки, пам'ятаєш? Всі почали говорити, в Харкові такі парки, там, ой, клас, що ще. Потім там в Дніпрі набережну зробили, в Одесі там ще щось збудували. Воно прикольно рухалось. І Донецьк, я думаю, би не відставав, а навпаки, був локомотивом цього руху. А тепер просто, от ми намагаємося сміятися, але насправді інколи сміятись важко навіть же з цього. Так, а у нас... Амелі Ож'є. 4020 читачів. Блогер. Моє щастя – это свобода. Мне абсолютно похуй на твоє мнение. Заливаю жизнь в Reels. Це якось сумно звучить. Заливаю жизнь в Reels.
Донецк вообще пиздец, какой красивый город был. Пиздец. Очень красивый. В то время в него вваливали столько баблища. Все вывески, все было новое. Не знаю, мне кажется, даже в самых таких передовых городах не было того, что было у нас. Блін, я подумав, що вона зараз іде і, типу, і нахвалює Донецьк, який він є гарний. Типа все новинки, все самое крутое, все самое дорогое, все в хорошем смысле. А сейчас я иду, все эти вывески, даже многие, я прям вспоминаю, что действительно я знаю эту вывеску, они просто остались и постарели. Ну, прикинь, там вывеска висит 8 лет, 8-10 лет. А чому саме стільки? Цікавий якийсь строк. Вывеска висит 8 лет, 8-10 лет, и ее там не обновляют, не подкрашивают, все то же самое, просто город постарел. И от этого грустно, потому что это все было сверкающее, новое, искристое, сияющее, ультрамодное на то время. А сейчас на это все смотришь. Ну, конечно, уже прогресс ушел вперед, все ушло вперед, а здесь все как было, так и осталось. Що ж, хоч це і не природно для цієї програми, але все ж таки. Опс! Що трапилось? Чесно кажучи, незвично бачити, принаймні на відео, таку відверту і доволі правдиву думку з приводу долі Донецька. Ми тут в нашій програмі про це говорили десятки, мені здається, вже разів. Так, звісно, можна багато сміятись з того, що ми бачимо зараз в так званому ДНР, але можна, в принципі, і плакати, якщо ви знали, як там було. Тому дивно, що хтось знайшов собі трошки характеру сказати на відео і запостити це в інтернет трохи правди про Донецьк. А у нас... Crazy Panda 2132. Лідуля Пандуля. 162 слідкування, майже 19 тисяч підписників. Блогер Луганськ. Опроси, розпаковки, лайф. По рекламі в ЛС. Мой ТГК. Привет, Луганск. Вы не поверите, что у нас открылось. Вона що, переозвучила сама себе? Це прикол. Так, ви не повірите, що у нас відкрилось. Я бачу, де воно стоїть. Це пельмені, да, ці котлети заморожені. Пойдем покажу. Точка быстрого питания под названием Хавчик. А, вау! Взрыв вкуса в каждом укусі. Бам! Це прикольно придумано. Хавчик. Взрыв вкуса в каждом укусі. До речі, ми нікуди не ходили, вона просто повернулась. Находится рядом со старым ЖД вокзалом. А, со старим ЖД вокзалом? А, все, я зрозумів. Не поїхав не туди. Що там в Луганську, блін, несеться? Пожалуй, стоит попробовать. Мы заказали 2 хот-дога, приготовили их до 10 минут. Ого, що там 10 хвилин робити 2 хот-дога? Отдали 400 рублей. 400 рублей? Це скільки? 4 євро. 200 гривень. Ну, не дешево. Як з ларька якогось поїли біля вокзалу. А, хавчик, я забываю. Но есть и минусы. Это готовилось без перчаток, голыми руками. Поэтому я ставлю 3 из 10. Все? Отакий огляд. Ви не повірите, що у нас відкрилось 3 з 10? Я розгубився. Мені здається, у неї авторський підхід, треба визнати. Вона тебе, ну, це злам. Це виглядає, як наче вона за їжу рекламує цей ларьок. Як ми вже звикли, як ДНР, ЛНР, вони все це роблять. Але воно так починається, а потім злам. 3 з 10. І тобі голими руками це все накладали. Що? А ти не почув? Ні, хот-дог? А це хот-дог був чи шаурма? Мы заказали 2 хот-дога, приготовили их до 10 минут, отдали 400 рублей. Но есть и минусы. Це хот-дог такі в лаваші, типу, чи що? Это готовилось без перчаток, голыми руками. Поэтому я ставлю 3 из 10. Трэш. Окей. А у нас... Опера Sound Hall. 7034 читача. Sound Hall Опера. Луганск. Квартал Дружба. 19. Телефон. Режим работы. Всем привет, с вами группа Воровайки. Ой, май, ось вони які. А що вони співають? Я не знаю, я думав, що вони померли вже давно. Я думав, Воровайки це якась вже стара якась група, яка була ще, знаєш, коли я був малий, була група Лісоповал чи щось таке того часу. Да, на касетах ще, Воровайки. А, хоп, мусорок. А це інші люди. Це може другий состав якийсь. Це інші жінки.
Це повністю інші люди. Там так само 3 їх, але вони такі старші, ці такі якісь худенькі, а ті такі, ну, старші просто самі по собі. Настільки вдалий проєкт, що воно, знаєш, а в них не проходило шоу «Хочу в воровайки». Я не здивую. Меладзе в суддях, все як завжди. 16 мая в Луганске в клубе. В каком там у нас клубе будет? Та, блядь, Луганський цих клубів. В каком там у нас клубе будет концерт? Sound Hall Opera. Состоится наш зажигательный и самый лучший концерт, который состоит исключительно из легендарных и крутых хитов. Состоится концерт, который состоит из хитов? Уже хочу. Приходите, мы ждем вас. Пізд... Мені здається, зараз жити в Луганську – це наче жити в фільмі «Брат 1». Просто ти просто йдеш і все в сепі отак. Воровайки приїжджають. В хавчик залетів возле старого ЖД вокзалу. Може, позвонимо луганчанку якійсь, запитаємо? Да, у нас є одна знайома з Луганська. Дам такий невеличкий натяк. Вона приїхала з Луганська, але плата за це була клітор. Думаєте? A few moments later. Алло? Альон, привіт. Да, привет. Чуєш це? Ми тут знімаємо програму «Дурнів дивиться сторіс». Так. Ти що, пісю моєш? Не скажу. А, ладно. Це... Чи щось живіт болить? Може бути. Це, чуєш, Альон? А ми тут знімаємо програму, коротше, і тут події відбуваються в Луганську. Відкрили біля старого ЖД вокзалу ларьок з їжею «Хавчик». А у вас була ця мережа «Хавчик»? Ні. Ні? Ні. А Хрючева? Не було? Тільки блінок. Блінок. Ладно, дякую. О, це було прямий коментар жителя. До речі, так, якщо я впевнений, що нас дивляться власники мережі «Хавчик», відкрити ще цей Хрючева, гарячі обіди в Хрючева. Бізнес-ланчі в Хрючева. І там, знаєш, щоб ти не знав, що ти їш, просто якась жижа. Ну, можливо, там і кості риби, а може і шматки котлет. А може і Цезар, да, просто Хрючева. Біля старого вокзалу. Ну, а нас... Луганськ онлайн. Боже, сьогодні стільки з ЛНР, ДНР, так чудово. Новості і события Луганська. 6610 читачів. Блін, тут дуже життєрадісна реклама. Стирка ковров Норвит. Заберем, помоем, привезем. Бесплатная доставка. Недавно в Луганске прошел концерт. Спасибо за концерт, но нам не совсем подходит подобное творчество. Можно было бы что-нибудь цензурно исполнить. Со сцены звучали песни с матами. Куда мы катимся? Это культура? Как такие мероприятия допускаются? Россия же пизда, нахуй мне Америка ебаная параша, нахуй мне ебаный вдуть, если он видит за нас. Россия же пизда, Россия же пизда, нам нахуй не подброшу, у нас и так страна богата. Россия же пизда, Россия же пизда, нам нахуй не подброшу, у нас и так страна богата. What? Просто що це? Давайте подивимось, хто це. Рефрен в Росії жить. Ну, чесно кажучи, не дуже масово люди підхопили це. Ну, бо тепер номінально вони вважають, що вони в Росії. Тут так от ми дивимось якось, що Донець, що Луганськ, ну, це точно не назвеш. Це нормально не назвеш. Це більш-менш навіть. В Росії жить більш-менш. В Росії жить більш-менш. Навіть це важкувато звучить. Аж іменно, ну, не знаю. Прикинь, могли б вгадати. Це Івін К'ют, наверное, поет і якорь. Якорь, блін. Та я ж чую. Ну, якорь. Його стильок. А можна хоча б, щоб імена не вигадував чат GPT? О, вау, він є на Genius.com. Плутанина якась. А у нас? Мітіна 21. 11,9 тисяч читачів. Броня. Да, это такое имя. Броня. Бронислава. Таке було. Потеряла мужа на СВО, но не себя. Воспитывают 2 детей, приемная мать 4. Пережила ужасный год и готова рассказать правду. И кто думает, что СВО – это
все замечательно, ребята сидят постоянно в сети, у ребят в Телеграме, в Инстаграме они что-то отмечают, там что-то выкидывают. Нет. Направлення є різні. Це вона розглядає СВО з позиції доступу до соцмереж, чи що? Ні, там перебої з Інстаграмом. И есть такие направления жопные, из которых просто единственный выход. Это, как бы это сейчас ни звучало, только грузом 200. Все, максимум 300, если у тебя ранение. Вот. А знаете, так интересно иногда было слушать. Никогда ты к этому готов не будешь. Никогда. Самое неожиданное, что может быть, это смерть. Особенно, когда не ждешь ее. Це розумники в неї виростуть, я думаю. 6 розумничків. А знаете, так интересно иногда было слушать, когда мне говорили, ну ты же могла подготовиться к этому. К чему я должна могла подготовиться? К тому, что муж погибнет. Как бы и не я его туда отправляла. Это был не контракт. Это была мобилизация. Это повестка. И мне принесли повестку домой. Либо у него стоял выбор, либо тюрьма, либо идешь туда. Как бы, ну, все знают, с чем сталкиваются СВОшники. СВОшники, мобілізовані і тому подобне. Так, цьому прийшла повістка, але є на Росії жінки, які самі відправляють чоловіків на війну, хоча і з самого початку, ще перед їх від'їздом, не задоволені тим, скільки ж грошей вони отримують врешті-решт. Отже, у нас. Мой муж попал в Африку в составе ЧВК «Вагнер». Обычный штурмовик – это 240 тысяч рублей. Для меня как бы это не сильно большие деньги. Ну, розумієте, вони обирають, де повоювати подорожче. От здається, що просто 240 тисяч – це, мабуть, більше, ніж платять на СВО. Тому вона відправила його туди, але з самого початку була незадоволена. С момента, как он прибыл в Мали и до его гибели 1,5 месяца. Последний разговор с моим мужем был за несколько часов до его гибели. А в Малі це наші там, здається. Це гурівці були. Я потом смотрю, что у меня в WhatsApp пришло сообщение голосовое. Я открываю, а там аватарка, эмблема ЧВК «Вагнер». Меня зовут такой-то, такой-то. Петр погиб. А там WhatsApp, алло, FaceTime. За смерть бойца 5 миллионов. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Не, понятно, что не разгуляюсь. На 5 лямов-то всего. На самом деле, да, я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб. Будем говорить прямо, ради денег. Але цікаво, що вона задається цим питанням не в квартирі, не прибираючись на кладовищі біля могили свого чоловіка, а в більш комфортному місці – на Мальдивах. Первый месяц после похорон я провела вообще в отключке. Я как будто не живу больше. Зараз же Оскар дали, да, цьому російському актору? Вони просто не бачили гру цієї жінки. Я більше не живу. Ну, все, на Мальдіви. Отак просто. Та трошки поміняти там якийсь коктейль, пінаколада є, взагалі нема. После 40-го дня я улетела на Мальдивы. Ні, там ще фотки на цих Мальдивах. Ну, знаєш, ну страждала сильно. Было невыносимо находиться дома. У тебя везде воспоминания. Я делаю все, что поможет мне чувствовать себя живой. И вот, ну, плевать мне, кто там что скажет. А на Мальдіви-то, я так розумію, разом не літали. Жодних спогадів. Всі були вдома. Прикинь, вона йому каже, може ти поїдеш где-то умреш? Я так на Мальдіви хочу. Поїдь умри где-нибудь. Тільки смотри, ну місяця 1,5-2. Просто чувак поїхав і за 1,5 місяці просто заробив їй $50 тисяч тим, що загинув десь в Африці. Шановні, саме час поставити закусєння догори цьому випуску, написати коментар в підтримку та може навіть стати спонсором нашого каналу. На початку випуску ви бачили імена спонсорів рівня «Кохать». Поки їх небагато, тому ж ваше ім'я може бути особливо помітним. Долучайтесь. Настя Русских. Чи їх будете? 29,8 тисяч читачів. Настя, Омск. Соленые истории. Під солями? Да, я думаю, что да. Краткий курс. Как после 8 лет зависимости обрести семью?
У меня есть знакомая, у нее уже 2 года, муж находится на СВО, и, как выяснилось, уже 7 месяцев у него там есть новая жена, точнее, он совмещает, да, официальную жену, законную, и там жену, так скажем, гражданскую, в которой у него отношения. Узнав это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моей знакомой 21 год, и это ее первый брак. Мне 25. Я уже 2 раз замуж. Ух ты, блин, на опыте. Так что, я хочу вам сказать, что жена первый наследник. А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, набежать в ЗАГС и разводиться, я тебе не советую, потому что, 2 года он там выживал, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан. Лимит удачи. ХПшечка, блин, не вечная. Ах, цып. И как бы так ты разведешься, останешься с разбитым сердцем и с голой жопой. Ну, конечно, да. А да копеечка капнет. Сохранишь брак, может, что и перепадет. Це вже після солей чи під час? Очень многие подписчики пишут, А це вона? Краще в кружочок її знімати. Я вважаю, їй якось кругле личить. Очень многие подписчики пишут, что когда после гибели их мужей на СВО приходят те самые телефоны, да, этих мужей, они находят там и переписки с женщинами омерзительного, грязного, извращенного характера. Ти тільки що сказала, що закінчується ліміт удачі. Оце було мерзенно максимально. А переписка з жінками, коли ти, в принципі, можеш загинути через 10 хвилин, ну, думаю, що не так вже і мерзенно. И даже видео своих мужей с этими женщинами, ну, понятно, тоже всякие извращенные. Які, наприклад? Типу, лаптям щи хлібають? Фу, блядь. Почему так? Почему люди так сильно меняются там и так далее и тому подобное? Ребят, все очень просто. Вот даже по статистике моих раскладов, если мы делаем на обычного гражданского мужчину, короче говоря, из гражданских 7 из 10 верны. Если расклад на отношения с СВОшником, верны там только 3 из 10. Це що, Росстат? На основі карт Таро? Та, блядь, це все із мене, а ну на цього глянемо. І це останній аргумент. Даже розклад. Даже розклади, блін, показують статистика, 67%, як не крути, от тут зраджують. Почему? Дело не в том, что он хотел быстрее от вас оторваться и как можно больше женщин переиметь. 7 пентаклей. Да, падает кубок жезлов. Дело в том, что когда он дома, у него есть рутинная работа, он там устает, приходит, ты ему наготовила, дала, ему нет смысла тебя драть, как в последний раз, потому что он знает, что ты ему завтра тоже дашь. То есть уровень тестостерона понижается. Попадая туда, они постоянно на адреналине, постоянно в мужском коллективе меряться пісками там друг перед другом. Бачили ми, як вони міряються піськами, то на підвалі з милицями. Піську мою видів! А ми дивимось сторіс далі. На жаль, ця сторінка недоступна. Что у нас идет агитация по деторождению. Ну что, блядь, настолько? Короче, сидим с ребенком в поликлинике. Захожу в МОСРУ посмотреть ее направление. И вдруг смотрю направление на мое имя. Я нигде не была, никаких направлений не просила. Гуглю, что это за анализ. Тра-та-та! Привет всем! Как вам такое нравится, да? То есть нам, нашим... Тра-та-та. Я намагаюсь зрозуміти, що вона хоче сказати, щоб якось це проаналізувати і видати вам свою точку зору. Але я... Тра-та-та. Наші... Тра-та-та. Ну, наші... Ага. Дякую. То есть нам, нашим, нужно знать, сколько у нас, так сказать, свободных яйцеклеток, готовых выполнить задачу Волан-де-Морта. Я не дивився Гаррі Поттер, я не знаю. Ти дивився? Ні. Поясни, ти ж це любиш. Що за задача Волан-де-Морта? Із точки А в точку Б. Виїхав експрес. Так сказать, да, опросила своих подруг в возрасте от 30 до 40 лет. У всех есть такие уведомления на МОСРУ. Нейминг такий собі. Так что проверьте и вы свои. Ну и самый главный вопрос. Что, пойдете сдавать? Про що це? Їй призначили здати аналіз. Хто, держава? Аху.
І вона перепитала своїх подруг і всім призначили цей концтабор якийсь чи що? Що відбувається? Просто як це взагалі можливо? Як це може бути? Причому ще й такий аналіз яйцеклітки, це гінеколог має, мабуть, щось брати, або це в крові, я не розумію, звідки він береться. У мене, здається, немає яйцекліток. У мене є. У тебе є? Ти здавав колись? Ну так. На їх кількість? На МОСРУ. Родео Анна. 50,7 тисяч читачів. Анна Роде. Боже, як їх тягне до слав'янських оцих прізвищ, знаєш. Абажур у нас була, чи хто? Інна Абажур і Анна Роде. Це мікрофони такі, до речі. От, блядь, креативний продюсер пише інтенсив ДНК бренда, за 2 недели создай личный бренд и научись делать віральний контент. Ну і не бере в лапки ДНК бренда, і це неможливо прочитати адекватно. Меня уволили по самой несправедливой причине. Я живу в Америке и работаю в креативной индустрии. Меня захантил американский фэшн-бренд, очень известный, это бренд «Миллионник», как креативного продюсера для запуска их онлайн-образования. 1,5 месяца я работала в этом проекте, я вложила в него душу, я в него капец как поверила. Я привлекла 2 подрядчиков, сделала большой пул работы. Но однажды утром нас с команды уволили. Одним днем, одним сообщением. Потому что спустя 1,5 месяца часть команды, которая работает из Украины, отказалась работать с русскими. Єдине питання, яке виникає. Чому, бляха, чекали 1,5 місяці? А хоча, може, і прикольно. Заманили руських, дали їм виконати якусь роботу, ті все зробили, а потім пішли. Нормально. Это был очень сильный удар, даже не описать. Я думаю, що у тебе нормально вдається описати, який саме удар був. И честно, я могу понять, если изначально у компании есть такая политика, что мы не работаем с русскими, но ее не было. Это дискриминация. Никто из нас не несет личной ответственности за действия своей страны. Вони досі так думають? Серйозно? Я уявляю, як їй насували за це. Человек в профессиональной сфере должен оцениваться только по качествам, по поступкам, по действиям, по кейсам. Так, але на території Російської Федерації. Повертайся і оцінювайся там мільйонникам, 1,5 мільйонникам. Конечно же, такие действия только усиливают вражду между нами. Да, я думаю, що да. Тепер складно буде спілкуватись після того, як тебе звільнили. Вместо того, чтобы строить мосты и идти на диалог, нас еще больше разделяют. Это просто путь к бесконечному конфликту, который ни к чему не приведет. Ні, я думаю, він призведе до того, що росіяни просто повернуться на Росію і будуть собі там далі існувати. Мне эта ситуация, после которой я реально впала в депрессию, подсветила очень важный урок. В мире, где разделение считается нормой, нужно быть выше этого. Не делить людей по национальности, а научиться видеть друг в друге личность. Мир не станет лучше от ненависти. Єбать, як це можливо? Я не можу повірити. Це якийсь просто... Вона тягне прикол. Вона тягне прикол. Не може вона всерйоз це говорити. Тримаючи російський паспорт. Блядь, той момент, коли 500 шахедів летять бомбити нашу страну. Вона така, мир нельзя строить на ненависти. Мир станет лучше. Только от уважения и поддержки. А у вас какие мысли? У мене одна. Ти тупа курва. Наступний. Анна Пастухова. 7154 читача. Анна, продвижение через Reels, обучение Reels. До речі, мені якісь неосвічені рілси останнім часом зустрічаються. Не отримують освіту. Плюс 5000 подписчиков через Reels за 4 месяца. Консультация по блогу. СМ-консультация. Рассказываю, как продвигаться через Reels. СВО. Пиар Анна Пастухова. Это капец. Мы с мужем собрались лететь за границу, и мы не можем нигде найти валюту, то есть доллары. Нам нужно купить доллары. Доллар. Грязная зеленая бумажка. И они продаются все только старые, 96-го года выпуска, которые нигде в основном за границей не принимают. Вообще кажется такое ощущение, что мы в каком-то
социализм, или как это сказать? Как сказать? Блин, может, нужно обучение пройти каким-то базовым вещам сначала, русскому языку, например. Сказать-то, господи, как будто, в общем, дефицит всего в России стал. Цікаво, ця Reels, вона була, це експерт по Reels. Це Reels був з середньою освітою десь такий. Ні, це я знаєш, ми зараз багато подивились різних відео, оце дивишся, оце експерт робив. Це, така голова, оцей пуховик, тут стоїш, якийсь шум на фоні, вона така перелякана. Це класно. Все по книжці, видно, що це експерт. Плюс 4000 підписників. Бом! Шановні, війна триває, і ми продовжуємо збір на термобілизну. Не дивлячись на те, що зараз вдень вже досить приємно, тепло і світить сонечко, вночі можете собі уявити, знаходитись десь на позиції максимально холодно, іноді навіть температура нижче нуля. Тож термобілизна все ще вкрай необхідна. Задля того, щоб вам було цікавіше донатити на цей збір, ми звернулись за допомогою до художниці Олени Ліберті, і вона намалювала ось таку причудову картину. Картини цієї художниці також висять в кабінеті у однієї дуже відомої людини. Подивіться наступне відео. Шановні, доєднуйтесь до збору. Наближаємо перемогу разом. Як ви вже зрозуміли, ця картина підписана Кирилом Олексійовичем Будановим, генерал-лейтенантом Головного управління розвідки України. Умови, як завжди, дуже прості. Донатите 200 гривень, маєте один шанс на перемогу. Донатите 2000 гривень, маєте 10 шансів. Донатите більше, маєте більше шансів. Якщо донатите не з Монобанку, не забувайте додавати реквізити до вашого переказу, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Отже, посилання на банку під відео. Хай щастить! СПБ СТОМ 2361 читач, стоматолог Поліна Аязовна, специалист по уходу за зубами, рубрика «Ноунейм». Не страшный стоматолог. Здесь про любовь к зубам и заботу о них. Помогу выстроить грамотный уход и забыть о кариесе навсегда. Всем привет! Сегодня я пытаюсь улететь из барселонского аэропорта, потому что вчера ирландская компания Ryanair не пустила на самолет всех, у кого были российские паспорта. Дякуємо, шановні, дякуємо. У них не было для этого ни единого основания, потому что ни единого документа они нам не предоставили. Документы покажите! Сначала они ссылались на Эстонию, но при звонке... Это мы? Эстония. Нам не можно. Но при звонке... При звонке в Эстонию. Алло! Эстония? Эстония? Это из-за вас мы не улетаем из Барселоны Ryanair? Это не мы. Выяснилось, что Эстония не имеет к этому никакого отношения, соответственно, это самовольность компании Ryanair. А якби Естонія мала все-таки якісь відношення до цього, я думаю, що тоді б відео цього б не було. Із-за Естонії? Взагалі країни вони такі сидять, такі, подзвонимо-ка в Ryanair, попросимо когось не саджати на літак. Нам в открытую говорили, да, это расизм, но мы вам ничем помочь не можем. Ну, це ж нація руські. Ой, раса, да. Господи, я вже сам заплутався. Полиция пыталась нам помочь, но потом абсолютно незаметно исчезла. Ніколи помітно зникає поліція. Я взагалі питань не маю. Вони такі, чистімів, блін. Папа. А коли... Знаєш, в текстури. А вони ж там... Ти помічав, що в аеропортах купа дверей якихось незрозумілих? Вони такі... Чікс. Ти тільки повернувся і тільки захлопнулись двері. Все. Зникла.
Хочу вас предупредить, что если вы планируете полет из Барселоны в Таллин или вообще компании Ryanair, могут быть такие ситуации. Поэтому либо сдавайте билеты, либо предупредите своих близких, что вас могут развернуть просто по национальному признаку. Хотя никаких на это обоснований документальных они предоставить вам не смогут. И деньги, скорее всего, тоже не вернут. Вот такие дела. Я не знаю, чого вона не може полетіти аерофлотом. Бо він не літає там. На жаль, ця сторінка теж, бляха, недоступна. Діма! I just got refused from Spain visa, and I don't understand why. There is no single reason. No single reason, блін. Why they refused me? Why they refused me? I fucking spent £1,000 for this fucking visa, and they refused me. £400 for the application with a company, and another for tickets and hotels provided and everything, and I just don't understand why. There is no single reason why they would refuse me. Why I fucking don't have a normal passport? Why I have third world country passport? How I hate everything. Я не розумію, чому якоїсь корінні британці не видають. Їм що, теж треба? Мені такий класна британська англійська. Oh my god, it's so horrible. Horrible. Now I want to be Ukrainian. Це ж ці жилейки, да? А я люблю це. Да, horrible. Я люблю з колою. Now I want to be Ukrainian who can travel wherever they want. What? Now I want to be Ukrainian who can travel wherever they want. Only one thing from Ukrainians that you can have for now is my dick. You can put in your mouth and say horrible. Horrible. А ми дивимося сторіс далі. О, вау! Лола Тейлор 2! 39,4 тысячи читачей. Лола Тейлор. Основная страница в блоге. Если хотите знать обо мне, больше переходите на мой ютубчик. Ні, шановні, якщо ви хочете знати більше про Лолу Тейлор, вам варто пошукати це словосполучення на інших сайтах. Я вообще не знаю, что за медицина, блин, в Европе. Епическая сила. Мама рідна, що з нею стало? У меня еще больше лицо растерто конкретно. Меня везде посылают. Мені здавалось, це її професія. А в какую мне студию? Иди на... Никто не хочет помочь. Я вообще не знаю, что мне делать. Как мне быть? Хоть в Москву езжай. Ось! Вже навіть Лола Тейлор доїхала до цієї думки. Як же ж вони ненавидять все західне, європейське, американське, при цьому сидять на якихось останніх термінах документів, які були видані там 5 років тому, оці всі посвідки на проживання, якісь довгострокові візи, і як вони хочуть продовжувати все це, і при всьому цьому вони просто ненавидять, підтримують, там виходять на якісь паради на своє 9 травня, там ще щось, і обожнюють цього Путіна. Найстрашніше, хоч в Москву. Да, це просто вже, ну, хоч ложись і умирай, ну, от є такий вираз, знаєш, ну все, ну нема що робити, без варіантів. Все, останнє оце залишилось, їхати в Москву. Причому, що вона ж не з Москви, вона з Тюмені, да. Ні, таке питання навіть не піднімається, вона кинеться під автобус краще. Господи, ну почему все так? Почему в Москве ты просто приходишь и тебе помогают? В Европе не так. Это с фильтром. Без фильтра это вообще... Ну, то есть они неужели не понимают, что это все в голову может пойти, в уши, в глаза? Та там, в принципі, я думаю, багато порожнього місця. Угу. Навіть якщо все це піде, воно може навіть і краще буде. Пиздец. Порноактрису Лолу Тейлор отказались лечить в клиниках Европы. Ой-ой-ой. А у нас?
Сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. 9 чи 10 я забув? Я показую 10, кажу 9 чи навпаки. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану. Як кому простіше. Викладіть це відео у себе в сторіс або в TikTok. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але бажано, щоб там була якась кількість слів. Я вже забув яка. 11 слів? Ну, це не я вигадав. Це Дімка. Отже, 11 слів, і ви берете участь у розіграші цього тижня. Футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Всім рейки! 19,1 тисяч читачів. Рина – целитель, проводник энергии Творца. Раскрой свое предназначение за 30 минут, сидя дома на дивані. Діма, от мені подобається, що ти постійно смієшся. Може, людина дійсно, тобі вже скоро 30 років. Ти думаєш, ти все на світі знаєш? А людина може за 30 хвилин віднайти. Може, тобі предназначається тут сидіти, а я маю замість тебе там стояти. Упс! Ну, а що трапилось? Так, живи в кайф уже после первого сеанса. Получи ответ от Творца по ссылке. До речі, дуже зручно, якби творець вже почав би якось користуватись сучасними діджитальними технологіями. Ну що це таке, що треба кудись йти, в якийсь храм, там щось отримувати там відповіді? Ну це бред. Хто цим буде займатись? Апка якась. Да, будь ласка. Все давно вже вигадано. Поїхали. На даний момент Абонент не може прийняти. Ні, це серйозно? Чи коли не змогла отримати по посиланню відповідь? Сама в шокі. От чего я отказалась, чтобы исцелять? На данный момент я единственный в мире чистый проводник энергии Творца. И вот почему. А як вона про це знає? Ну, Я ж чистий проводник, да. проводник. Так. Чтобы быть проводником энергии Творца, я отказалась от всех земных удовольствий. От кекса, от еды, от отношений, от дружбы и даже От скраба? от развлечений. Если вы найдете еще другого человека, который отказался от всего этого во имя своего предназначения, напишите мне, пожалуйста, об этом. Я би не писав, не пишіть її, вона його з'їсть, блядь. Вона хоче бути єдиною людиною, яка від цього всього відмовилась. Залишиться тільки один? Так. Это шок. Отказалась от приема душа. Дима? На самом деле, когда люди моются, они смывают свою карму. И чем хуже у человека жизнь, тем ему чаще хочется помыться, прямо смыть с себя всю грязь. Ці люди, які не мають де жити і не мають постійного доступу до душа, у них все супер. У меня этого нет. У меня чистая, прекрасная жизнь. И еще люди очень плохо пахнут из-за их еды, потому что они потребляют мясо, которое разлагается в них. Я пахну прекрасно, и мне мыться не нужно. И мне. Да, можна було б сполоснутись. Фу, мені щось аж бридко їх дивитись.
Руснак Галина. 252 тысячи читачів. Галина Руснак. Духовный проводник. Подсознание. Психология. Помогаю найти силу, убрать страхи и изменить жизнь. Авторский метод. Быстрые результаты. Друзья, привет. Сейчас у меня была такая интересная сессия. Насиловал через астральное перемещение 3,5 года. Послушайте внимательно. Девушка хотела духовных практик, познакомилась с одним мужчиной, и он стал к ней приходить через астральное перемещение и заниматься с ней сексом. Зараз керівник компании Uber такой, та ну, уже астральное. И так на протяжении 3,5 лет он ее насиловал, не выходил. То есть вначале ей это нравилось, это был энергетический оргазм, она испытывала счастье, удовольствие, классно. А потом, через неделю-две, ей уже это не нравилось, но ее все равно насиловали, и она постоянно чувствовала, он приходил к ней, испытывал. Я не розумію, чому вона не подзвонила в астральну поліцію. Вже б давним-давно астральний суддя би видав би йому астральний строк і посадили б його в астральну в'язницю. Ось і все. І цей астральний кейс можна було б астрально закривати. От блін. Як через астральне переміщення, так вони в перших рядах. А як подзвонити в астральну поліцію, так вони не знають. И она уже вплоть до того, что не хотела жить. И она проверялась, она здоровая. Навіть так. Я уявляю собі цей лікар. А ну розкажіть, що у вас? Ну, мене 3,5 роки гвалтує через астральне переміщення астральна людина. Ви повністю здорові. Ось. Проверялась. Но, короче, очень долгий процесс. Я вам скажу, что это реально существует, что есть такие мужчины, которые и женщины, которые используют других партнеров через астральное перемещение. Я знаю лично таких людей. И они могут забирать эту энергию. Люди прям вплоть до убийства, самоубийства уходят оттуда. Почему такие люди попадаются, как вы думаете? Що треба відповідати? Це як наче що де коли какой-то. Так. Я не знаю, чому такі люди є, але ким це треба бути, щоб після цього купити у цієї жіночки хоч щось, якийсь курс. Уявіть, вона буде на цьому курсі оце розповідати. Це ж навіть не Ганс Христіан Андерсен. Оце спяща красавиця порівняно з цим, це просто якась реальність. Конкретні якісь гноми працюють собі, добувають там руду, я не знаю, лежить жіночка якась зачарована. Оце прям, вже близько до реальності порівняно з тим, що вона розповіла зараз. А у нас? Я тепер боюсь, щоб мене астрально ніхто не вжив. Алла 369. Все кратно 3. Неспроста. 1788 читачів. Алла, цілитель, проводник, ченнелер. Чендлер – це ж з цих серіалу цього, Володар Кілець чи як. Всі жінки-відьми. Провожу лічні консультації, енергосесії, исцеляющие сесії. Для записи пишіть. Фільм «Матриця» – це взагалі правда, що там показано? Тобто є якийсь подкаст, де можна запитати в людини, чи правда якийсь фільм? Ні, а «Матриця». А Чоловік-паук, цей, Капітан Америка, правда, не правда? Реально щит этот летить отак. Ну, давайте послухаем. Фильм «Матрица» – это вообще правда, что там показано, или нет? А что касаемо только такой системы, только так вообще фильмов, которые к вам выходят? Только так... Діма, я знаю, я вже зіткався з цією жінкою, ви всі з нею зіткалися. Вона після реклами на радіо то швидко говорить. Ліцензія номер... В том числе «Матрица», только так то достоверность системы, только тогда... Мені здається, що... Бляха, вона просто і говорить, і щось ще передає азбукою Морзе. Я тобі кажу, це материала, который был выведен в показатели земного поля, только составляет. Я хочу ще раз послухати «Матриця». Це, Діма, реальність чи ні? Мені дуже подобається цей фільм. Яку пігулку проковтнув би, синю чи червону? Синю. Залишається все як є, і ти забуваєш про зустріч з Орфеусом, а червону ти потрапляєш в реальність. Я там повно попереджаю, там вони їдять хрючево і літають під землею. Я би подумав.
тебе ковтнув одразу 2 і подивився, що вийшло. В том числе матрица, только то достоверность системы только данного материала, только который был выведен в показатели земного поля, только составляет только 91%. Ні, це підрахунок. Воно ще на перфокартах, блядь, працює. Затроїло. Только по системным программным модулям. Только поэтому достоверность достаточно высока. Ну да, там же ж і ці хмарочоси були, автівки, люди ходили. Там приблизно якраз десь 90% просто знімалися на натурі. Там в офісі він сидів, пам'ятаєш? Телефон його мобільний. Це ж повністю з реальності все взято. Це із коментарів, до речі. Питання до неї, яку форму має планета Земля? Да, і питають. Ага, так, поїхали, теж цікаво. Если мы будем говорить только про матричную площадку, только Гайя, только Земля ваша, только то вы можете думать все, что вы хотите. Только все иллюзия, только все параметры работы вашего сознания. Только для кого-то круглая, только для кого-то, только она на слонах, на китах, только для кого-то плоская. Так, а що саме воно говорить? Но для нас система только матричной площадки Гайя, только система цифрового поля, только это система только показатели, только вибрационного актива, только мощнейшего, только торсионного поля, только оно... Так. Я не можу спіймати які. Я просто не розумію нащо таке говорити, таке, що складно таке це уявити. Як хтось говорить, розумієте, Ченнеля з цього серіалу. Прежде всего, только это система определенной матрицы, где собраны системы определенных цифровых носителей, да, только согласно этим матричным программам, только данная площадка является только рабочей игровой системой, только для показателей структури душі. Ну це набір слів. Ну це взагалі не має жодного сенсу, те, що вона говорить. Це от, знаєш, таке відхилення психологічне. Є багато подібних відео, одне з найвідоміших, там, де жіночка Канді Бобер оця. Вона щось, я не тільки Канді Бобер, но і жінка, чи що вона там казала. Ну щось таке, наче ти слухаєш, воно якось окремо, якщо так особливо підрізати от просто 5 секунд окремих, то наче воно сенс якийсь ще має. А коли ти слухаєш довго це, то ти розумієш, що все, воно якось не в'яжеться, це якісь просто слова, які пов'язані між собою на дуже-дуже близькій дистанції. Ви знаєте, ми з Дімою дуже багато знімали на вулицях програму «Дурнів +1». Ще давно, з 2011 по 2014 рік. І дуже-дуже багато працювали саме на вулиці, бо частково і рубрики наші знімались на вулиці, і спільна з Дашою Ши, до речі, Даша, привіт, рубрика «До дошки», вона теж знімалась на вулиці. І у нас були внутрішні такі правила, які ми для себе прийняли. І одне з таких правил було, якщо людина таких досить часто таки зустрічається на вулиці, от прям видно, що трошки вона то не дуже смішно буде з неї тягнути прикол. Розумієте, про що? І тут от просто конкретно, мені здається, жіночку з таким ось так. Я просто не можу їй діагноз поставити, бо це не мій фах, але думаю, що так, якийсь такий серйозний в неї. І вони посадили її перед камерою, просто гонять з нею біса. Звісно, це набирає якісь перегляди і так. Мені просто здається, це якось, неправильно, скажімо так, робити. Але весело. А у нас так. В ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орк. Хвилинка». Тут Вова довго буде крутити ще? Для упырей наша родина Рашка. Калашников, водка, гармонь, чебурашка. Діма. Рашка, чебурашка. Просмотр без вести пропавшего бойца СВО. Как думаете, живой? А що, насрано там прям на нього, я не знаю. Думаю, ні, якщо що. Це що, нова жителька Донецька радіє, що дали воду, чи що, блін?
Діма! Коли це закінчиться, Дім? За морем огненной смеси я плакать жаду кровака. Ну це крінж. Діма. Так, а у нас все, нема більше сторіс. Тож за традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та до зустрічі! Па-па!